одеська сценка. Трамвай, кондуктор так дивиться на мене, раз дивиться, другий раз потім підходить. Знаєте, ми вас узнали. Я кажу, так. Да? Білет не нужно. Я кажу, чому? Ну, потому что вы должны знать, за дисконнект, что все трамвайщики это вылетела аппликуха на андроиде. Знаете, за автобусиком говорить не буду, но все трамвайщики против Януковича. И на Дие вылетает аппликуха на андроиде. Люди, знаете... Добраніч, приходьте ще, можете записати лінк на трансляцію, завтра трансляція буде продовжуватися. Коли мені починають телефонувати зі світової служби BBC World Service, Спільна ТВ, приблизно 150 мільйонів. Документи є? Майдану, нема трансляції. Це практично було по 10 ключень там. Так, тобто... Ось вже декілька днів тому почалося стосовно цього Майдану. Вчора було цікавий дзвінок з Вашингтона, якийсь американець, якась там радіостудія підключається. І перше питання типово американське. Звучить українською мовою приблизно так. А чому сотні тисяч українців вийшли на вулицю заради торгівельної угоди з Європейським Союзом? Тому що для американців торгівельна угода зрозуміла. Вони чули, що це якесь там Association Agreement. Але коли ми вже там 15 хвилин поговорили, то стало зрозуміло, що і та аудиторія буде розуміти, що відбувається. Що я хотів вам сказати. Вчора я отримав на свою пошту від канадійських друзів інформацію про те, що 1 мільйон 300 тисяч українців тільки в Торонто зібралися і провели свій Євромайдан. Вони обіцяли запростати. Дякуємо! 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 Але сьогодні, там же часова різниця, теж написали, що сьогодні у них буде спікер Рибак. Я взагалі на цього Рибака ображений, тому що багато людей путають Рибак, Рибачук. Я вже декілька разів казав, що я не Рибак, я Рибачук. Тому у нас особисті якісь з ними стосунки. Але Рибак там, я жартую, Рибак буде сьогодні в парламенті канадійському. І він почує і про український вибір, і про те, кого підтримують українці за кордоном. Бо вони, наші політики, там же ж заграють завжди з діаспорою. І нас переконали в тому, що все, що ми робимо тут, оті 1,5 мільйона українців, які зараз в Канаді, і українці по світу, тому що така ж хвиля пішла через комітет світовий українці по всьому світу. Я бачив позавчора голову цього комітету, він з Австралії, тут на Майдані. Але це мене, українці, це мені зрозуміло. Але коли я 5 років працював в Індії, коли там в Калькутті виходять індуси з українським Майданом, з українською хвилею, коли тут приходять до нас якісь люди з Балтії, просто прості громадяни, на телефон знімають ролик і кажуть, ми зробимо українську хвилю просто по Балтії, ця хвиля зараз котиться по всьому світу. І найкраще, що ми з вами зробили, ми взяли і залишили двері для України в Європу відкритими, я б сказав би, назавжди. Так, да, якщо ми, треба, лінк є на сайті Спільна ТВ, тобто ви можете завтра включитися, якщо не знайдете на єстрімі лінк, можете подивитися на Спільна ТВ. Ви маєте розуміти, що те, що ми з вами зробили, ми насправді залишили Україні шанс. Бо кожен раз, коли ці двері відкриваються, закриваються, поки тут політики розбираються, не розбираються, коли з нами зараз стоїть, коли українська хвиля зараз крутиться по світу, це означає, що двері для нас з вами ніколи не будуть закриті. Ми, звичайно, будемо стояти тут і вимагати, щоб у Вільнюсі, оце знову наше нещастя, таке угоди підписало. Якщо воно не наважиться, ми зробимо так, що українці наступного року оберуть гідного президента, за якого не буде соромно, що він підпалив нашу країну. Ми зробимо так, що президентська кампанія буде навколо того, хто краще і гідніше може нас з вами представити в світі. Тому що знову українці заявили про свою позицію. Нам якось так не дуже везе. Є розумний дуже народ, про що люблять говорити політики, і є політики, які ніколи не дотягуються до розуму цього народу. Це треба вже зупинити. Увагу, будь ласка, не цього особи. Ми не будемо чекати, поки президент щось там буде це. Я готовий стояти тут довго, доки не підпише і не визнає свої. Так. І давати. Я хочу всім подякувати. Яка спиття на медалі.
А валянки? А валянки? Не знаю. Про валянки ще не питали. Дивіться, це наша охорона, яка допомагає в будь-яких випадках, якщо що трапиться. Але я сподіваюся, що нічого не буде. Правильно, хлопці? Бо у нас нормальна тусовка, яка... Люди мирні, які зібралися і достоять до того, що ми доб'ємося свого. Це не так, а який сайт? Спільна ТВ, громадський доступ. Спільна ТВ, спільна.ТВ. Ми до вас, до речі, завтра хочемо сюди привезти проєктор з генератором, показати людям, що про них пишуть, що люди інші трактують. Це називається проєктор онлайн. Ну, я кажу, тобто у нас проєктори вже знайшли генератор, хотіли сьогодні принести, але не знайшли ноутбук. Завтра хочемо. Спільно .TV. Ну, крапка TV, спільно крапка TV. Я все там продавлюся з інтернету. Думаю, що в контакті тому. Є. Тривоги таку. А що на нових кричалка, то думав, у воду. А будемо там запуск. Подивитися записи чи ні? Не можу сказати. В онлайні воно точно транслює, а записує чи не записує, вилітає програма і воно зберігає багато. Тобто потім на майбутнє історію. Дякую за те, що дивилися нашу трансляцію. Котру годину. У мене дійсно вже замерзають руки. Я думаю, що я хочу вам показати, що буде тут відбуватися завтра. І завтра давай ще повернуся з трансляцією з Майдану. Це моя рідна фамілія, яку я написав. Тобто... З вами був Богдан Майло, спеціально для Спільно ТВ. Дивіться нас завтра у прямій трансляції з Майдану.